всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії з проведення конкурсу на заміщення вакантну посаду генерального директора художнього керівника національного ансамблю солістів «Київська камерата». В своїй роботі наша комісія керується Законом України про культуру та положенням про формування складу та організацію роботи конкурсної комісії з проведення конкурсного добору на посаду керівника Державного закладу культури, що належить до сфери управління Міністерства культури України. 1 серпня Міністерство культури оголосило конкурс на заміщення вакантної посади Національного ансамблю солістів «Київська камерата». Протягом 30 днів Міністерство сформувало та затвердило наказом склад нашої комісії. Від громадських організацій до Міністерства культури надійшла тільки одна пропозиція, і від однієї громадської організації – це Всеукраїнська громадська організація «Спілка музикантів України». Але ця пропозиція надійшла і з порушенням термінів подачі документів та з порушенням формування, оформлення документів. Тому комісія з жеребкування, яка відбулася засідання комісії 25 серпня, вирішила міністерству не рекомендувати включення пропозиції від громадської організації. І тому наш склад затверджений без представників громадської організації. До складу у нас увійшли від трудового колективу «Скорик» Мирослав Михайлович, Станкович Євген Федорович, Щербаков Ігор Володимирович, від органу управління Чехан Юрій Іванович, Сіренко Володимир Федорович та Пластіна Віктор Михайлович. Також треба зауважити на тому, що члени нашої комісії зобов'язані не допускати конфлікт інтересів. Я розробив таку заявку, яку ми потім всі підпишемо. І якщо у когось буде конфлікт інтересів, він повинен про це сказати і участі в голосуванні і прийняття рішення він не бере. В принципі, ось така інформація у нас. І перше, що ми повинні зробити, це обрати голову комісії. Можна? Хто? Я пропоную голову комісії, скільки справа серйозна, і це перший раз я пропоную Чекана Юрія Івановича. Він юрист, міжнародний доктор і людина, яка має досвід у цих справах, якщо це моя пропозиція. Підтримуємо. Тоді ми ставимо на голосування це питання щодо обрання головою комісії Чекана Юрія Івановича. Голосуємо. Хто підтримує, проти? Якщо він позитивний. Я пропоную. Тобто рішення прийняли і тоді. Я дякую за довіру і сподіваюся, що ми будемо плідно працювати і вирішимо питання у законний спосіб в інтересах української культури. Дуже вам дякуємо. В принципі, можна починати. Так, я можу вам якщо порядок денний. Дякую. Отже, у нас є порядок денний першого засідання комісії з проведення конкурсного відбору. Значить, перше питання, про яке ми повинні проговорити, це обрання способу голосування. Ми будемо голосувати у відкритий спосіб підняття рук, або ми будемо голосувати закритий таємно. Які є пропозиції? Я пропоную голосувати відкрито, і щоб кожен кандидат сказав, за яку кандидатуру він голосує, і чому він у кожен член комісії. Член комісії треба сказав свої аргументи. Чи є інші точки? Чи є інші точки? Як казали, це по-совєцьки. Так, давайте тоді ми зробимо. Так, я перепрошую, ми повинні ухвалити порядок денний, значить тут три питання. Перше – це спосіб голосування, друге – розгляд документів і дата другого засідання комісії. Я думаю, що по порядку денному інших пропозицій немає. Давайте проголосуємо за це. Одного основи фіксуємо. Так, звичайно. От за всі, значить, ухвалили порядок денний. І тепер спосіб, перше питання, спосіб голосування. Була одна пропозиція, відкритий спосіб голосування, чи є інші? Немає. Давайте голосуємо, будь ласка, хто за. Одноголосно, будь ласка, зафіксуйте. Так, значить, тепер розгляд документів, які подані кандидатами на посаду керівника зазначеного закладу культури, тобто Національного ансамблю солістів «Київська камерата».
подані документи від двох претендентів. Матюхіна Валерія Олександровича, виконуючого обов'язки генерального директора художнього керівника національного ансамблю Київської камерада, і Геді Ішкана Фітусовича, композитора і диригента. Переходимо до огляду тих документів, які подані у порядку надходження. Отже, перше – це пакет документів, який комісія одержала від Матюхіна Валерія Олександровича. У справі є заява з проханням допустити до участі у конкурсному доборі на посаду генерального директора художнього керівника національного ансамблю «Солістів Київська камерата». Так, копія диплому про вищу освіту, закінчив Київську консерваторію, так? Біографічна довідка Матюхіна Валерія Олександровича, який працював концертмейстером, артистом, солістом, інструменталістом Київській філармонії, головним диригентом ансамблю «Київська камерата», директором з організаційних питань в симфокаре, директором в ансамблі солістів державного «Київська камерата», генеральним директором художнього керівника і зараз виконуючий обов'язки генерального директора художнього керівника «Київської камерати». Мотиваційний лист, чи треба зачитати? Мотиваційний лист. Це один з документів, який вимагається, да? От, де Валерій Олександрович пояснює свою спроможність та бажання, аргументує своє бажання бути генеральним директором, художнім керівником ансамблю. Хочу зазначити, що він є засновником цього колективу, так, і цей колектив відіграє в житті Валерія Олександровича велику роль і є сенсом його творчого існування. Практично все, що зроблено в цьому колективі, зроблено завдяки Валерію Олександровичу. Є рекомендаційні листи, які вимагаються. Це лист від голови Київської організації національної спілки композиторів України, лауреата національної премії України імені Шевченка, композитора Ганни Гаврилець, в якому вона пише, що вона має честь рекомендувати Валерію Олександровича Матюхіна на посаду генерального директора художнього керівника. Другий рекомендаційний лист від ректора Національної музичної академії України імені Чайковського, народного артиста України, доктора мистецтвознавства, професора, члена-кореспондента Національної академії мистецтв України Володимира Івановича Рожка, який також на 2,5 сторінках рекомендує. Я вважаю, що не треба зачитувати. Тут є перше, маю честь рекомендувати Валерія Олександровича Матюхіна на посаду генерального директора. Так? І є документ, який вимагається згідно положення, що Матюхін Валерій Олександрович до кримінальної відповідальності не притягується, не знято чину погашення судимості, немає, в розшуку не перебуває. Можна зазначити, цей документ не є обов'язковим, але Валерій Олександрович його додав до пакету документів. Значить, пакет документів включає всі документи, які вимагаються згідно положення, ми повинні проголосувати питання щодо допущення Матюхіна Валерія Олександровича до другого туру. Є інші пропозиції. Я пропоную допустити. Всі документи. Будь ласка, давайте голосувати. Хто за? Проти? Утримався? У нас не зафіксували. Другий пакет документів, який ми повинні розглянути. Ознайомлюємося з другим пакетом документів. Документи від Єді Іштвана Тітусовича. Заява, прошу вашого дозволу на участь в конкурсі на заміщення вакантної посади генерального директора художнього керівника Національного ансамблю «Солістів Київська камерата» і додаток переліку документів, які він подає.
Значить, в цих документах є автобіографія. Треба зачитувати, чи пане Гиді зважимо, да? Автобіографія. Так, далі лист до на ім'я міністра культури Нищука Євгена Миколайовича. От, це, я не знаю, чи можна це назвати мотиваційним листом. Це виглядає як персональний лист. Шановний Євгене Миколайовичу, тобто. Ти може передати міністра, якщо персональний. Не знаю. Писано міністру. Може це вважатися. Да, читаю. Шановний Євгене Миколайовичу, про наявність вакантної посади генерального директора художнього керівника національного ансамблю солістів Київської камеради дізнався з оголошення конкурсного добору на заміщення вищевказаної посади, яке було опубліковано 1 серпня 2016 року на офіційному сайті Міністерства культури України. Оскільки за професійною освітою я є композитор і диригент, який мав честь віддачу в 1991 році в місті Києві заснувати перший національний заклад культури незалежної України, Український національний симфонічний оркестр, та протягом наступних 5 найборемніших років мого творчого життя успішно очолювати його, на превеликий жаль, діяльність цього самобутнього колективу під шаленим тиском колишніх чиновників у вищій ешелонах влади згодом довелося заморозити. Вважаю, що сьогодні для мене з'явився реальний другий шанс знову заморитися у творчу роботу, покінчившись безрезультатною та нікому не потрібною боротьбою проти корупційних явищ, які безжально роз'їдають всередину нашої без того недофінансованої сфери культури. Знак опору. Оскільки в мистецтві, як і в спорті, потрібні професіонали, здатні досягати високі результати, переконаний, що спираючись на свій багаторічний досвід та професіоналізм, зможу достойно та ефективно працювати на посаді генерального директора, художнього керівника Національного ансамблю солістів Київського камерата, докладаючи максимум зусиль для його збереження і подальшого розвитку, сприяючи подальшій інтеграції українського національного мистецтва в світовий культурний простір. Ну, я думаю, що це є мотиваційний лист. Ще один лист. А, це рекомендаційні листи. Значить, рекомендаційний лист від Леоніда Сапи, члена Національної спілки письменників України, члена Міжнародного товариства прав людини, лауреат Міжнародного фестивалю конкурсу української поезії «Срібна земля». У зв'язку з проведенням конкурсу на заміщення вакансії генерального директора художнього керівника Київської камерати прошу підтримати кандидатуру композитора і диригента, директора Українського центру мистецтва Іштвана Гейні. Переможець українського конкурсу юних композиторів 1977 року Іштван Геді має великий досвід організаційно-адміністративної та творчої роботи, відповідні знання у сфері культури та мистецтва, а також організації міжнародної гастрольної та фестивальної конкурсної діяльності. Ну і далі йде, не написано, що рекомендую, а прошу сприяти. Значить, прошу сприяти, то прошу підтримати. Да? Все на ім'я Нищука. Тобто нічого, ні один з документів не є на ім'я комісії. Знову ж таки, Віктор Пласкіна, міністр культури Нищуку, у зв'язку з проведенням конкурсу на заміщення вакантної посади генерального директора художнього керівника Національного ансамблю солістів Київська камерада, прошу підтримати кандидатуру композитора і диригента, директора Українського центру мистецтв Гей Іштвана Тітусовича на вищеназвану посаду. Геді має власну концепцію по удосконаленню та розвитку діяльності нас Київської камерати, досвід організаційно-адміністративної та творчої роботи, відповідні знання у сфері культури та мистецтва, а також організації міжнародної гастрольно-фестивальної діяльності, що виявилося під час його багаторічної роботи на чолі Українського центру мистецтва, заснованого ним у 91-му році першого національного закладу культури Українського національного симфонічного оркестру. Вибачте, що я запізнююся. Пане Вікторе, ми якраз зачитуємо вашу рекомендаційну. Так, який неодноразово репрезентував Україну на різноманітних міжнародних музичних та мистецьких фестивалях як в країні, так і за кордоном, ставши дороговказом у шляху до українського національного культурного пробудження.
Будучи продюсером ПСНД Міжнародного фестивалю оперного та балетного мистецтва «Барток Плюс» Міжкольцугорщина в 2001-2004 роках успішно організував та провів гастролі на вищезгаданому фестивалі, зокрема Національного академічного театру опери і балету України імені Шевченка і Національного академічного балетного театру Республіки Білорусь. Відомі справі державного суверенітету та незалежності України, відродження її культури та духовності впродовж 25 років доводиться неодноразово. Прошу рахувати. З повагою, головний диригент Національного академічного балетного театру Республіки Білорусь, заслужений артист України Віктор Тоскін. Також в справі є диплом про вищу освіту Київська державна ординарна консерваторія. Так, за фактом оперно-симфонічне диригування, значить, копія паспорту та документи, які, так мовити, додаються для окреслення творчого потенціалу. Це програма концерту до 125-річчя з дня народження Бейли Бартока, так, диригент Іштван Гейдін. От, рецензія Василя Туркевича незрозуміло, а в культурі і життя, за 2004 рік. Так, далі буклет афіши, копія афіши Бартока Чайковського бачу на ньому в 2004 році. Ксерокопія «Вісті з України» газети. 95-й рік, за 95-й рік. Ксерокопія статті. Він має право надати. Я просто говорю, що ці документи. Ми повинні оглянути всі документи, які є. От, ксерокопія статті Закарпатської газети, я не знаю, а новини Закарпатті за 92-й рік. Там же клієнту. Конкурсна програма зведена на заміщення вакантної посади генерального директора керівника Київської камерати, автора Євгенії. Так, от далі. І все. От усі документи є. Згідно положення, всі документи, які вимагаються законодавством України, подані. Документи відповідають вимогам законодавства України, є додаткові документи. Які є пропозиції по кандидатурі і штрафу? Пропозиція допустити до другого тура або не допустити. У мене є пропозиція допустити. Всі документи відповідають, підстав не підстав, не вбачає. Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу голосувати. За. Я отримав. Чотири за, але це не просто. Так, отже, у нас порядок денний вичерпано, крім одного. У нас треба провести друге засідання комісії, пропоную провести засідання другої комісії, негайно, претенденти є, закриваємо це засідання комісії, і там через 3 хвилини запрошуємо першу. А в чому полягає? Вони повинні презентувати свою концепцію. Програму? Так. Є пропозиція почати о 10-й годині другої засідання. О 10-й годині, зараз до 5-10, да, через 5 хвилин це буде. Чи є інша пропозиція? Немає. Немає. Значить, голосуємо за. Перше засідання закривається, вам буде розданий на початку другого засідання. Так? Коли у нас буде протокол по першому місці? Чи трошки пізніше, так? Пізніше протокол, пишемо, а друге засідання 10-го. Дякую за роботу. Під перерву додому. Ні, ще не додому. Перерва не робить. Я б не знаю.